X3 або фантастичний об'єм зберігання в морозильній камері завдяки стелажній палетній шатловій системі від «Склад-сервіс». Знайомтеся, замовник сучасної стелажної палетної шатлової системи для морозильних камер. Кам'янко-Бузький завод продовольчих товарів. Компанія відома завдяки європейським підходам заморожування, зберігання та переробки ягід, фруктів та овочів. Її виробництво оснащене сучасним енергоефективним обладнанням, а для заморозки застосовують тунельний метод шокового заморожування IQF. Як щодо зберігання та підбору замовлення? Саме для ефективного вирішення цього питання компанія звернулась до нас. Треба було максимізувати щільність зберігання та забезпечити ефективність операцій з вантажем в камерах заморозки. І ось що ми зробили. Впровадили сучасне рішення, яке зазвичай в камерах заморозки не використовують. Йдеться про постачання, монтаж, пусконаладку шатлових палетних систем. Чому їх? Адже в морозильних камерах та холодних складах прижилася традиція монтувати стелажні системи Drive-In. Аби відповісти на це питання, подивимось, в чому відмінності систем. Обидві призначені для забезпечення щільності зберігання. Завдяки ним використання корисного об'єму складу становить приблизно 80%. Але є відмінність – суттєва. Система Drive-In передбачає, що навантажувач або річ-трак безпосередньо заїжджає в канал. Оскільки ширина каналу між напрямними становить всього 1050 мм, техніка для складу повинна бути зі звуженою кабіною для безпеки маневрів. А отже, операції з вантажем в обмеженому просторі потребуватимуть високої кваліфікації водія-навантажувача. Щодо шатлової системи, то глибина каналу є необмеженою, а всі маніпуляції з вантажем проводять в точці завантаження-вивантаження. Тобто жодна одиниця техніки не заїжджає в глиб каналу. Занотуйте цифру – 30 палет за півгодини. Саме стільки часу потрібно замовнику для завантаження-вивантаження палет із застосуванням шатлової системи. Подивіться, як це відбувається. Щодо технологічності шатлової системи. Вона доволі проста. Оператор встановлює шатл у канал, в який буде здійснюватися завантаження партії вантажу, а потім розміщує піддони на нього. Поки шатл автоматично переміщує піддон вглиб стелажа, оператор їде за наступним піддоном. Швидкість руху шатла – до 1 метра на секунду. Він гарантує, що впорається зі своїм завданням раніше, ніж оператор навантажувача привезе наступний піддон. Шатловий візок, куди безпосередньо розміщують піддони, оснащений літій-іонними батареями, ємності яких вистачає для інтенсивної роботи протягом 8 годин. Заміна батарей – простий і швидкий процес, що не вимагає спеціальних інструментів та знань. Сама система працює як за принципом FIFO, коли перший завантажений у стелаж піддон вивантажується першим, так і за принципом LIFO, коли останній завантажений піддон вивантажується першим. В даному проєкті замовнику потрібна була система LIFO, яку в разі потреби легко буде змінити. А ще шатлова система адаптована під роботу з різними піддонами. Завдяки їй можна значно спростити проведення інвентаризації чи підготувати канал до нового заповнення після часткового відвантаження за допомогою переміщення піддонів із зони завантаження в зону відвантаження. Температурний режим шатла – від мінус 25 до плюс 5 градусів Цельсія, що задовольняє вимоги морозильної камери. Як щодо швидкості впровадження рішення?
4 місяці під ключ. І це з урахуванням того, що роботи проводились в морозильній камері, де простір обмежено. Монтаж системи потрібно було зробити максимально ювелірно, враховуючи висоту стелажів в 10 метрів та необхідність анкерування до підлоги з утеплювачем. Замовник отримав просто фантастичний об'єм зберігання – 700 квадратних метрів по підлозі, на яких розташовано 2160 палетомість зберігання. Це фактично X3 на зберіганні, плюс дотримання вимог до циркуляції повітря задля правильного охолодження продукції в камері. Шатлові палетні системи в камері заморозки – це сучасне та зручне у використанні рішення. А професіонали склад-сервіс – саме та команда, яка гарантовано ефективно вміє його впроваджувати. Звертайтеся!